Вже понад 15 років жителі Великого Бичкова та сусідніх сіл Рахівщини залишаються без залізничного сполучення. Через сув ґрунту з жовтня 2002 року дільниця Солотвино-Великі Бичків закрита для руху потягів. Саме на цьому місці через Великі Бичків проходить залізнична колія. Ось тут поряд перон та станція, а далі по колії чимало підприємств, яким у свій час без залізниці було не обійтися. Тепер же місцеві підприємства знайшли альтернативу залізничним перевезенням – вантажівки. А люди пересіли на автомобілі та автобуси. Однак доля сталевих артерій район цікавить. Селищна рада звернулася до Львівської залізниці, у якої є акт на право постійного користування землею, на якій проходять залізничні колії та розташовані будівлі залізниці. Чи доцільно її відновлювати? На відновлення залізної дороги, яка є в селищі, потрібно майже 180 мільйонів гривень. Ця сума є, я думаю, дуже великою для того, щоб саме лише для Великого Бичкова відновлювати залізну дорогу. І цим самим ми заходимо в глухий кут, так як Львівська залізниця не має достатньо коштів, на це не виділяється поки що. І відновити цю залізну дорогу стає чим далі тим важче. Львівська залізниця ж у свою чергу звернулася до депутатів Рахівської районної ради з пропозицією повністю демонтувати колію. Ми були категорично проти. Тобто вони обґрунтовували, що вона не є ні рентабельна, туди не будуть їхати, оскільки там є ця ділянка між, ну це вже буде за Бичком, Біла Церква і між Солотвином, суво небезпечно, що її відновити або укріпити, або якимось чином стабілізувати цей процес буде коштувати надзвичайно великі мільйони. А це є невигідно, оскільки там немає стільки комерційних, скажімо так, якихось справ. Хоч ми якраз навпаки говоримо про що Бичків – це наш промисловий центр Рахівського району. Там дуже багато великих підприємств, переробних, які, я впевнений, тому що могли б використовувати транспортні розв'язку для своїх потреб. Місцеві жителі, яких вдалося запитати про залізницю, у її відновлення не дуже вірять. Все занедбано до такої степені, я не знаю, що доцільно відновлювати взагалі. Тим більше, що хімзавод не працює. Це ж в основному йшло заради того, що хімзавод працював. Один поїзд їхав сюди раз на добу, на Ужгород. Не знаю, мабуть, що не буде з того нічого щось. І наостанок. Рахівщина позиціонує себе як регіон туристичний і, в принципі, інвестиційно привабливий. А тому бажання зберегти залізницю зрозуміло, навіть не з промислових міркувань. У глибинку без транспортного сполучення турист не поїде. Вихід є завжди. Закарпаття бере участь у декількох програмах співробітництва з ЄС, якими передбачено виділення коштів на благоустрій прикордонних регіонів України, і загальна сума яких сягає більше 100 мільйонів гривень. Великий Бичків завдяки своєму географічному розташуванню, а саме на кордоні з Румунією, має всі шанси отримати необхідні кошти для розвитку прикордонних територій.